Село. Гей, будемо думати позитивно, добре? Ми ж розмовляли про це. Я знаю, ми майже ні про що інше не говоримо. Дзвін замку провісних небезпеки! Дзвін лунає для нас! Вони знову йдуть! Матусю Мірандо, я, на жаль, мушу повідомити вам, що Іттан Вінтрес утік від цього дурня Хайзенберга. Тому що він вже у моєму замку і вже довів, що моїм донькам він не під силу. Коли я знайду його... Ні, матусю Мірандо. Так, звичайно, я усвідомлюю важливість церемонії. Я не підведу вас. Можливо, хтось скаже, що за чортівня тут відбувається? Ні, в цьому місці немає нічого, крім крові та смерті. Так-так, Іттан Вінтрес, ось ти де. Хто ти, біса, такий? Поглянемо, на що ти здатен, Іттан Вінтрес.